Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, те, що відбувається зараз в парламенті, це абсолютно далеке від боротьби з корупцією, від відновлення законності, від захисту ваших прав. Більшість людей сьогодні не можуть пройти спокійно по вулиці, тому що їх грабують. Більшість людей сьогодні вночі не може спокійно спати, тому що злодії в масках і зброєю можуть залізти в хату, в квартиру, пограбувати і забрати останні гроші. Але парламентська більшість, вона не збирається захищати вас, дорогі українці. Вони змагаються за владу, за впливи на правоохоронні органи. Історія з Аваковим, історія із затриманням його сина, звинувачення проти сина міністра внутрішніх справ. Усе це вигадки з однією метою – зняти з посади міністра внутрішніх справ Авакова. Хто це робить? Ініціатора цієї історії ми можемо назвати відкрито. Це президент України Петро Порошенко. Тому що єдина можливість у президента Порошенка виграти вибори в 2019 році – це підпорядкувати собі всі силові структури, які будуть покривати фальсифікації, зловживання на виборах, адмінресурс, і які покриватимуть злочини для того, щоб Порошенка обрати президентом. Петро Порошенко може виграти в мене в 2019 році вибори за однієї умови, коли вони будуть сфальсифіковані. Тому він намагається узурпувати вплив на силові структури. Сьогодні він керує СБУ, Генпрокуратурою, спецслужбами. Йому треба вплив на Міністерство внутрішніх справ. Монополія веде до зловживань. Тому ми не дамо президенту Порошенку монополію на силові структури. Команда Радикальної партії не голосуватиме за відставку Авакова. Мудро. Від самопомочі дань.